Анна Ожегова з Новокостянтинова Летичівського району своєму улюбленому заняттю вишиванню може присвятити тільки зимові вечори. Дівчина, яка разом із матір'ю має чимале домашнє господарство, в теплу пору року сісти за рукоділля часу не має. Та коли вже бере до рук голку, ладна вишивати всю ніч до ранку. Хобі, захоплення, те, що більш українською мовою звично для нас, необхідно людині дійсно для подолання своїх життєвих труднощів, якось розрадити себе у складних ситуаціях. Крім того, рукоділля, особливо вишивання, називають так званою жіночою медитацією. Тобто, коли жінка вишиває, вона дійсно поринає в особливий такий світ незвіданого. У домашній колекції Анни Ожегової вишиті бісером картини та лики святих. Заготовки тепер можна і купити, і просто скачати з інтернетних сайтів. Особливо Анні подобається вишивати святі образи, тож такі ікони в її оселі повсюдно. Художник-іконописець із городка Петро Войталюк каже, вишивані образи увійшли в наше життя не так давно. Церква раніше забороняла виготовляти лики святих у такий спосіб. Зараз дуже поширене виходить вишиванки ікони. І на хоругвах зараз вже багато вишитих вже ікон. Так що з часу воно все проходить. Колись це ж заборонялося, тому що не можна було протикати нічого гострим ікон. Художник, який першу свою ікону написав ще юнаком, добре знає. Не кожен може відтворювати лики святих, чи то пензлем, чи то бісером, бо на це слід отримати благословення у духовенства. Тільки тоді ікони можуть знаходитися у храмі. Отець Леонід з Хмельницького каже, нічого поганого в виготовленні ікон простими прихожанами не вбачає. В нього особисто не раз люди прохали благословення на таку роботу. І духівник ніколи художникам чи майстрам не відмовляв, однак вимагав дотримання певних правил. Для того, щоб приступити до вишиття, написання ікони, людина повинна трошки попоститись, людина повинна посповідатись, причаститись тіла і крові Христової. Людина повинна взяти благословіння від священника на те нам написання, на вишивання образа. У цьому храмі на території обласної лікарні чимало таких ікон. Прихожани приносять їх та дарують, висловлюючи вдячність святим за спасіння життів рідних. Є тут і вишиті образи, і різьблені з дерева, і навіть виготовлені зі справжнього зерна. Таку ікону справедливо можна назвати народною. Великий шанувальник цього мистецтва Олександр Чернов вважає народні ікони хоч і наївними, але надзвичайно красивими. Бо в них душа цілого народу – проста, без хитрощів і зі своїм розумінням прекрасного. Я бачу, не просто якийсь кіч, хтось там взяв, хтось там, а ні, від душі який йде. А тим, що йде від душі, неможливо не захоплюватися. Недарма навіть професійні художники використовували свої творчості елементи наїву. Російський видатний художник, який жив у Могилів-Подільському в Кукавці в селі, в графа Маркова, він сказав, вчився в академіях, навчився на Поділлі. І побачив народний живопис, і побачив... Я говорю, елементи наїва додав в академізм і став метром. Щоправда, народні ікони не завжди визнавала церква. Коли так звані богомази вже надто відступали від канонів, їхні роботи навіть вилучали. Але згодом усе змінювалося, правила ставали простішими та демократичнішими. І тепер кожна людина, якій хочеться власноруч виготовити святий образ, може це зробити. Світлана Поробок, Юрій Чорний та Володимир Саприкін для інформаційного випуску.